На Полтавщині понад 200 тисяч гектарів землі планують засіяти озимими культурами. Як ідуть роботи? Оглядуємо сіялку, чи все нормально, все на місці. У частині полтавських дворів мають зробити ямковий ремонт покриття. Скільки грошей потрібно? Це не капітальний ремонт, це поточний ямковий ремонт. У Полтаві для дітей безплатно влаштовують заняття та ігри. Хто може долучитися? Треба не задівати лазери та нажимати на кнопки. Художниця із Запорізької області Дар'я Душеїна через війну мешкає у Полтаві. Чим займається? Можу і лежа малювати, і сидя, і скрючившись. Під час війни з Росією загинув Руслан Колодяжний із Новосанжарської громади. Це сталося 3 жовтня під час виконання бойового завдання поблизу міста Бахмут на Донеччині. Про це Суспільному повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. 40-річного солдата поховали 7 жовтня в селі Руденківка, звідки він родом. За словами речника, також у Донецькій області внаслідок обстрілу загинув Антон Шевченко. Це сталося біля селища Курдюмівка 6 жовтня. 31-річний солдат проживав у селі Судіївка Мачухівської громади. Коли та де відбудеться прощання, поки невідомо. Тракторист Олександр Терпак засипає до сівалки зерно. Оглядуємо сіялку, чи все нормально, все на місці, чи нема ніде поломок, обдивляюся, чи соснаки не забиті. Чоловік працює у полі в Диканській громаді. Від 9 ранку сіє озиму пшеницю. У день за сприятливої погоди засіває близько 30 гектарів площі, каже тракторист. Трошки не вспіваємо за погодою. Дощі. І оце приходиться трошки досівати пізніше. Уже зійшло тут, а тут це, ну, воно своє то дожене, то не страшне. Цього року в господарстві з озимих культур сіють лише пшеницю. Для неї відвели близько 400 гектарів площі, каже керівник Геннадій Головін. Озима пшениця – наша основна культура. Жита ми не сіємо. Десь 27-28% ми на сьогоднішній день посіяли. Найближчі 5-6 днів, можливо, ми повністю закінчимо. Сіяти озиму у господарстві почали із 10 вересня. Специфіка цьогорічної посівної в тому, що пішли дощі. Ну, що це таке? Це просто ми, бачите, те, що до дощів сіяли, вже пшениця в шилі вийшла, а це сьогодні те, що дві неділі різниці. Ну, звичайно, тут вже урожаю того не буде, що тут. Кожен рік є якісь там гаразди, не гаразди, ніколи ідеально нічого не буває. Ну, в цьому році так. На Полтавщині цьогоріч озимими культурами мають засіяти понад 200 тисяч гектарів землі. Торік було на 40 тисяч гектарів більше, каже заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій. Станом на сьогодні вже засіяно 80 тисяч гектарів, або це 40% до прогнозу. Завершили посів озиму ріпаку на площі 20 тисяч гектарів. На сьогодні немає перешкод таких, насіння є, міндобра для посіву є, техніка є, пальне є, тільки погода. За словами Олега Палія, завершити посівну кампанію у регіоні планують до 25 жовтня. Тетяна Весна, Анатолій Кикоч. Новини на Суспільному. Полтавщина. Полтавський міський голова Олександр Мамай зупинив два рішення, які депутати ухвалили на позачерговій сесії міської ради 5 жовтня. Вони стосуються, зокрема, звільнення заступника полтавського міського голови Євгена Рички та розпуску виконавчого комітету. Розпорядження про зупинення рішень діє від 7 жовтня. Натомість, аби розглянути ці питання повторно, Олександр Мамай скликає ще одну позачергову сесію на 10 жовтня. У порядку денному лише ці два питання, що стосуються виконкому та заступника міського голови. Про це повідомили у телеграм-каналі міської ради. Полтавець Артем Макаров ремонтує власний автомобіль. Чоловік пошкодив шину, коли заїжджав у двір біля свого будинку. Звісно, треба ремонтувати, тільки не так, щоб щось насипати, да? Щоб це не робили жителі. Якщо пройти далі, ну що це таке? Ну, якийсь там внедорожник проїде, да, допустимо, а
та ж сама якась друга машина з низьким кліренсом приїде і там ілі чисанеться і бордюр, ну, типу, ілі губу, ілі щось друге. Це буде впливати на стан мого автомобіля. Цей полтавський двір – один із тих, де цього року мають відремонтувати дорожнє покриття. На це із бюджету громади спрямували понад 19,5 мільйонів гривень. Про це стало відомо із порталу публічних закупівель «Прозоро». За словами першого заступника голови Полтавської міської ради Валерія Пархоменка, всього в місті планують зробити поточний ремонт у 108 дворах. У кожному відновлять 600 метрів квадратних дорожнього покриття. Черговість, за якою виконуватимуть ремонт, визначатимуть згідно дефектним листом, який складають комунальники. Загальна площа, яку мають відремонтувати, майже 65 тисяч метрів квадратних покриття. Це не капітальний ремонт, це поточний ямковий ремонт внутрішньодорових проїздів, не тротуарів, а проїздів. Тобто міждворові приїзди, там, де є ями, ямковий ремонт, тому що капітальний ремонт постанови 590 заборонений взагалі в цьому році. Як пояснив Валерій Пархоменко, розпочати роботи мають після погодження з обласною військовою адміністрацією. Ями, звісно, треба ремонтувати. Це, ну, це заважає всім і ходити, і їздити. В нас не тільки тут, у нас куди не піде, і скрізь ями, і на тротуарах, і на дорогах. І головні дороги, і дороги в дворах. Тобто тут не обов'язково тут, тут по всьому місту. Дороги страшні, звісно. І тут одну яму вони загортають, загортають, а вона обратна, а вона обратна. І оце як стрибне, людей отак з ног до голови облили. Люди, машини стоять на тротуарі, люди бредуть по тих калюжах. За словами заступника голови громади, виконати роботи планують щонайдовше до кінця року. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава. Десятирічна Ізабела Бурукіна стріляє з іграшкової зброї в одному з розважальних центрів Полтави. Треба не задівати лазери та нажимати на кнопки. Тут просто стріляти, там є простіл. Перший раз я з 90 влучила. Тут цікаво, там стріляти і так далі, проповзати. Ізабела – одна з учасниць благодійного проєкту «Співдія заради дітей». Діти, беручи участь в цьому проєкті, мають змогу відвідати розважальні заняття, пізнавальні, якісь розваги і таким чином поспілкуватися між собою та поспілкуватися з менторами, вчителями. Загалом діти відвідують двічі на тиждень постійні заняття. Тобто є сталі групи, протягом місяця вони навчаються в цих групах. Безплатно долучитися можуть діти віком від 5 до 12 років, зокрема і переселенці. Для цього треба зареєструватися на сайті «Співдія». Наша територія окупована на даний момент, це місто Бердянськ. Приїхалися з дитиною, у мене тут рідна сестра проживає, тому ми вирішили саме до своїх. Ну, переїхали на даний, на деякий час. Дитині потрібно спілкування, знайомі, друзі. Так вже починаємо спочатку. Ми ділилися на дві команди. Треба було вбивати червоних, треба, щоб вони не вбивали тебе. Я в маленьких низьких тунелях лазу. Коли в мене оставалося одне життя, я туди і прятався. Зараз ви будете грати в лазерний тир. Ваше завдання – цілитись і попадати по нашим синім павучкам. До гри залучили 25 дітей. Сьогодні ми відвідали локацію «Ігровий лазерний тир», де потрібно було стріляти по павучкам відповідного кольору за допомогою зброї і вивчати, отримувати свої бали. Наступна локація – це лазерний лабіринт. Ми красні були. Треба було синіх убивати. Якщо вже засвічуються розові кружочки, то тоді вони вже вбиті. Я тільки в окошко смотрела, побачила прямо синього і зразу. Для участі в проєкті зареєстрували 138 дітей. Вони все одно між собою знайомляться, спілкуються і на якийсь час забувають взагалі про те, що за межами цього закладу ще є війна. Реалізували проєкт у 20 регіонах України благодійний фонд «Співдія» за підтримки ЮНІСЕФ та Міністерства молоді та спорту. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава. У них слабенькі серця, вони не переживуть дорогу. Для них це ще гірше. Художниця Дар'я Душеїна показує зображення свого кролика, якого лишила з дідусем та бабусею вдома,
на тимчасово окупованій території Запорізької області. Картину написала акриловими фарбами з декоративним оздобленням. От це, наприклад, коврик для фітнесу. Це почечка, це я годинник розібрала, шнури якісь, теж, по-моєму, принтер розбирала і теж щось звідкилясь взяла. До повномасштабної війни 20-річна Дар'я з родиною проживала у місті Приморськ. Понад місяць пробула в окупації. Ціни підвищились дуже багато. Ну, але місто маленьке, у нас у всіх завжди є, у кожного підвали, заготовки. Там всі-всіх знають, всі діляться. Тільки темніє, треба завішувати вікна, якщо десь світло горить, щоб нічого ніде не світило. Бо цих це бентежило. Я малювала картини з нашими військовими. У мене так, стіна. Шифонер. За шифонером картина приліплена скотчем і завішена ще плакатами, щоб вдруг обиски, ну, і до стіночки. І так вся кімната, отак, за меблями картини. До Полтави дівчина з рідними приїхала на початку квітня. Ми їхали одною машиною. Получається, я, моя сестра, мама, її подруга, онучка подруги, бабуся подруги, її онук. Тобто 7 чоловік в одній маленькій машині. 20 постів ми проїхали. І до вечора вже були в Запоріжжі. Дорога була десь приблизно 11 годин. У Полтаві Дар'я продовжує займатися творчістю. Першим ділом я зайнялась закінченням оцієї стіни. Тут вже були малюнки олівцем та трошки розфарбовані. Моїм завданням було доробити. І, як зазвичай, я доробила все і додала своїх улюблених червоних елементів. От тут мені прийшлося ще виправляти йому руку, оскільки вона вже була розфарбована, навіть видно, вона непропорційна. З цим прийшлося повністю доробляти, в нього було тільки обличчя. Після переїзду Дар'я створила близько десятка робіт. Напевно, найулюбленіша у всіх, причому і у мене, ось ця маленька. Зроблена з фотографії ще дома. Я її малювала на чорному фоні. Всі білому, а вона чорна. Я просто малюю те, що відчуваю. Іноді сама не знаю, що саме я відчуваю. Просто мені полум'я, обожнюю свічі і полум'я. А там ще на задньому фоні видно, як на це полум'я дивляться чиїсь чужі очі. Працює Дар'я у різних стилях, а через війну, каже, навчилася малювати у будь-яких умовах. Зараз я розфарбовую обламочки скла, просто налажуючи мазки на мазки, не розмазуючи, для ефекту віддзеркалення. Загалом я не обмежена якимись конкретними стилями. У мене стиль вільний. Все залежить від настрою, часу та, можливо, матеріалів. Це може бути і як імпресіонізм, так і кубізм, і реалізм. Можу і лежа малювати, і сидя, і скрючившись. От зараз на колінках, на блокнотику дробляю останні штрихи до ескізу. Окрім творчості, дівчина займається волонтерством. Зараз я нарізаю печериці, з яких потім ми зготуємо смачний грибний суп для наших військових, щоб вони могли поїсти чогось домашнього, тепленького та смачного. Ела Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 3, плюс 8 градусів, у день від 13 до 18 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 5 до 7 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 16 до 18 градусів тепла. На неділю, 9 жовтня, прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вночі та вранці туман з видимістю 200-500 метрів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура на Полтавщині вночі від 3 до 8 градусів із позначкою плюс, у день 14-19 тепла. В обласному центрі нічна температура складатиме плюс 5, плюс 7 градусів, а в день повітря прогріється до плюс 16, плюс 18.